Вітаю вас у студії новина «Правда тут», у студії Марія Гречко. І далі про головне, що трапилось в Україні та світі. Конфлікти, сутички та провокації. Як минув День перемоги над фашизмом. Допит Порошенка. Чи погодила адміністрація президента дату із Генеральною прокуратурою? Жорстокість вихователів. Як покарають працівницю дитсадочку із Запоріжжя, яка тягала дитину по майданчику. День перемоги над фашизмом у Другій світовій війні в Україні вже традиційно стає каменем спотикання у проведенні будь-яких акцій цього дня. Що для одних стає перемогою радянської армії над фашизмом, для інших є зрадою українських героїв, що загинули на полі бою у часи тотального комунізму. Тож, чи вдалося уникнути сутичок та провокацій сьогодні в українській столиці, дивимось. Урочистості до Дня перемоги загалом сьогодні зібрали на вулицях Києва понад 4 тисячі осіб. Однак починалося все ще надвечір 8 травня, коли чинний гарант Петро Порошенко у першу хвилину миру привітав країну з перемогою, наперед передбачаючи можливі події 9 травня. Ніхто не має права монополізувати перемогу над нацизмом, а тим більше використовувати її, цю перемогу, для апології своєї імперської політики. Подолання нацизму 74 роки тому – це не привід водити ряжені полки безсмертних по всьому світу. Згодом президент разом з очільником уряду Володимиром Гройсманом поклали квіти до меморіалу героям Другої світової війни. Уже зранку у столиці розпочалися акції, організовані Радою ветеранів та їх противниками. Тож, аби уникнути конфліктних ситуацій, за порядком у місті пильнували більше 2 тисяч правоохоронців. На даний час ситуація вся спокійна, працює поліція діалогу, шляхом діалогу і слова вирішуємо будь-які конфлікти. Всі попереджені щодо законності проведення мирних зібрань і тому подібне. Відповідно, і поліція буде діяти відповідно до закону. Однак, попри копітку роботу копів, без сутичок та порушень не обійшлося. Правоохоронці затримали жінку похилого віку, що прийшла на акцію у формі радянської армії з червоною зіркою на пілотці. Та з місця затримання машина поліції не могла виїхати без перешкод, адже тривалий час її рух блокували учасники мітингу, що стали на захист затриманої. Блокируй машину! Блокируй машину! Також серед учасників акції знайшлися й ті, хто вирішив вийти з забороненою георгіївською стрічкою. За таке порушення затримали й матір загиблої депутатки партії регіонів Олену Бережну. Если в прошлом году спровоцировали там столкновение, ну, как вы считаете, много ли людей сюда придут? Вчера президент, пока еще действующий у нас, да, сказал, что все те, кто будут в этом шествии, по сути, он вчера уже объявил нас всех там предателями или как это, русофобами, называйте как хотите. Я надеюсь, что все-таки в этом году здравый рассудок у людей превозобладает над провокационными настроениями. Это наша память, это наши предки. Бо ми повинні це пам'ятати завжди, щоб наші діти, теж внуки пам'ятали. Це свято, і ми повинні бути на ньому. І вони це називають перемогою, котру вони саме розв'язали. Я це називаю парад біснуватих, цей безсмертний полк. У мене також прадідусь воював за Радянський Союз. Пробабуся, ну вони теж були в Радянському Союзі, були в цих всіх полках. Вони мені багато чого цікаво понарозповідали, що потім у мене в свідомості все змінилося. Підручники історії показували, що комунізм – все добре, а потім, коли мені розповіли, як було все насправді, через це дуже люта ненависть до Радянського Союзу. І ми сюди вийшли, щоб пам'ятати своїх українських загиблих людей, котрі самі воювали проти німців і проти Савку. До акції «Ніхто не забутий, ніщо не забути», що є аналогом ходи безсмертного полку, долучилися і народні депутати. Зокрема, Євген Мураєв, Юрій Бойко та лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко. А ось радикальна партія на чолі зі своїм лідером Олегом Ляшком у цей час провели свою акцію на Софіївській площі у центрі Києва. Тут зібралося понад 1000 чоловік, демонструючи фотографії та розповідаючи історії українських бійців, які загинули під час війни на Донбасі. На відміну від подій у парку Вічної Слави, на Софіївській площі всі заходи були і справді мирними. Марш пройшов спокійно, без порушень закону та конфліктів. Загалом упродовж урочистих акцій у столиці було зафіксовано 3 правопорушення. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».
Квітка маку як символ примирення. У Вінниці напередодні на Європейській площі учасники акції «Перша хвилина миру» виклали із лампадок квітку червоного маку. У День пам'яті та примирення біля меморіалу Слави лунали жалобні пісні у виконанні академічного камерного хору «Вінниця», а загиблих героїв Другої світової вшановували хвилиною мовчання. Акція «Перша хвилина миру» у Вінниці розпочалася хвилиною мовчання та урочистим виконанням гімну України. Траурний концерт «Просто небо» влаштував академічний міський камерний хор «Вінниця». Разом з людьми, які зібралися на Європейській площі, вони виконали молитву за загиблими та ще кілька традиційних народних пісень. Прийшла на захід, аби вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за наше мирне сьогодення. Цей день – це не просто день пам'яті, це день вшанування багатьох людей, яким ми завдячуємо своїм життям. Це день вдячності і день скорботи, вкотре нагадують молоді про великий подвиг наших дідів і прадідів, завдяки яким продовжується сьогодні життя. Акцію «Перша хвилина миру» проводять у місті ще з 2014 року. Відтак, стало традицією саме сьогодні згадувати людей, які загинули у Другій світовій війні. Євген приходить на акцію вже не вперше. Хлопець каже, що такі заходи є важливими для кожного свідомого українця. Моя спеціальна позиція така. Я прийшов запалити лампадку в цей день і згадати таким символічним способом про наших дідів та прадідів, які загинули у Великій Вітчизняній війні. Також учасники акції виклали зі свічок символ Дня пам'яті та примирення – квітку маку. Більше 300 червоних лампадок закупила місцева влада. Ну, а наші місцеві художники намалювали цей мак і разом з вінничанами доклали всіх зусиль для того, щоб це дійсно було гарною квіткою. Подібні заходи відбуваються з метою пам'яті і розуміння того, що відбулося в історії людства 74 роки тому. Руслана Бугацька, Ірина Гонік. Новини «Правда тут». Тим часом митрополит Української православної церкви Епіфаній сьогодні закликав протистояти гібридній війні в інформаційному полі. Про це він написав у своєму твіттері. Він зазначив, що Українська церква закликає українців говорити правду про війну проти України, де б вони не були. За його словами, помісна церква молиться за спокій душ воїнів, які віддали на цій війні та у інших війнах своє життя за волю і незалежність країни. Предстоятель закликає не вестися на пропаганду з боку агресора. Українці повинні нести чесне слово, аби разом перемогти ворога. Минуло 76 років, як Київ було звільнено від нацистських загарбників. Битва за Дніпро була однією із наймасштабніших і найкривавіших військових операцій у світовій історії. У ній було задіяно до 4 мільйонів людей по обидва боки, а втрати становили більше 2 мільйонів осіб. Найзапекліші бої точилися за Букринський плацдарм, що, на жаль, не був успішним. Нині там меморіальний комплекс, куди щороку приходять вшанувати пам'ять загиблих у тих кривавих боях. Букринський плацдарм – меморіал загиблим воїнам-оборонцям Києва, звідки тисячі воїнів так і не повернулося. Щорічно до Дня перемоги над нацизмом працівники «Київоблгазу» покладають квіти до монументу та вшановує пам'ять героїв. У 1943 році було зроблено дві спроби наступу з боку Букринського плацдарму. Проте вони виявилися невдалими. Сили ворога виявилися міцніші. Після чого було прийнято рішення перебазуватися на Лютійський плацдарм, де й було успішно завершено наступальну операцію. Є Лютійський плацдарм і є Букринський плацдарм. Але чомусь про Букринський плацдарм у нас все менше і менше згадують. Тому наше підприємство про нього піклується, і ми завжди напередодні свята вшановуємо всіх загиблих на цьому місці. Якщо ми будемо пам'ятати історію, то ми будемо розуміти майбутнє. Аби наступні покоління пам'ятали подвиги героїв, команда «Київоблгазу» вже впродовж 3 років проводить відновлення пам'ятників Великої вітчизняної війни. Власними силами компанія реставрувала 26 пам'ятників героям війни в усіх районах Київщини. Це надзвичайно важливо робити, і наші працівники, які виходять щороку, прибирають на цих пам'ятниках, роблять ремонт, вони з великим трепетом та ентузіазмом це роблять. Ми з радістю підтримуємо цю традицію і щороку виходимо з великою радістю, наводимо порядок на всіх цих пам'ятниках по всій Київській області. На підприємстві певні, що реставрація пам'ятників Великої вітчизняної війни – це дуже важлива місія. І данина тим, перед ким ми в історичному боргу, та можливість майбутнім поколінням не забувати свою історію. Новини «Правда тут».
Ніхто не забути і ніщо не забути. До Дня пам'яті та примирення у Києво-Святошинському районі традиційно влаштували заходи для ветеранів. Квіти, святкова частина та польова кухня. Усе, аби захисники розуміли, про них пам'ятають. Криваві події Другої світової навіки залишили відбиток на українській землі та її мешканцях. 8 травня 1945 року набув чинності акт про капітуляцію Німеччини. Ця дата дає можливість оцінити внесок українського народу в перебіг і завершення кровопролитної війни, підсумувати її масштабні спустошливі наслідки для України, а також винести важливі уроки для майбутнього нашої держави. Ми в возрасті, хто був на фронті, залишилось 3%. 3%, вдумайтесь в це діло. Цьому чоловікові вже 95, але він добре пам'ятає часи, коли треба було йти воювати. Григорій зізнається, тоді в головах воїнів було розуміння. З однієї сторони чоловіки з честю йшли захищати батьківщину, а з іншого у них просто не було вибору. Ну, більшість людей патріотизм був, ну і страх, звісно, був, тому що дуже було все строго, дуже було все сурово, менше розмовів, стінки поставити, і все. Війна – це страшна річ, це страшна річ, не дай Бог пережити це все. Війна для сучасного покоління – це не щось далеке. Тисячі наших хлопців і зараз змушені захищати батьківщину на передовій. Утім, такі пам'ятні дні мають нагадувати тим, хто залишається на мирних територіях і не знає, який він – смак війни. Що десятки мільйонів життів було обірвано тоді, обриваються вони й досі. Про це більше потрібно говорити сучасним дітям, про це більше потрібно говорити в школах. Без політики, без ідеології, без емоцій, а показуючи документальні речі. Їх багато і вони жахливі. Для того, щоб такі помилки не повторювали. У Києво-Святошинському районі про наших героїв не забувають. Нинішня дата – не виняток. Ветеранам влаштували святковий концерт, організували польову кухню та вшанували тих, хто вже не з нами. У Києво-Святошинському районі діє спеціальна програма «Турбота», через яку ветерани і не лише можуть отримати допомогу. Керівництво району переконане, молоде покоління потрібно інформувати і залучати до подібних заходів. А від тих, хто пройшов важкі часи, нам є чого повчитися. На жаль, сьогодні країна в стані війни, але, на щастя, ми маємо тих людей, які вже перемогли. І перемогли набагато складніші обставини, набагато страшнішу війну і набагато страшнішого ворога, і показали приклад того незламного духу і тієї віри, яка сьогодні і є в нас, і є в наших бійцях, і є взагалі в серцях українського народу. Офіційне гасло пам'ятних заходів 1939-1945 «Пам'ятаємо, перемагаємо». А символом Дня пам'яті та примирення з 2014 року є квітка маку. Її зображення символізує тепер ще й кривавий слід від кулі. Тетяна Попко, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». У Львові на Марсовому полі пам'ятний радянський знак закидали яйцями. Журналісти повідомляють, молоді люди кинули 3 яйця у пам'ятний знак, поліцейські відтіснили хлопців. Також у відділенні комунікації Нацполіції області повідомили, що на них складуть адміністративні протоколи. Спробі незаконно переміщення тютюнових виробів через кордон завадили прикордонники Мукачівського загону в пункті пропуску Дякове. Потай провести тютюнові вироби спробував 33-річний громадянин України, який прибув в пункт пропуску автомобілем «Вольво». До сусідньої Румунії чоловік перевозив вантаж пиломатеріалів. Під час прикордонно-митного огляду вантажівки правоохоронці з'ясували, що напівпричеп обладнаний спеціальним сховком у вигляді подвійного днища. У ньому, зі слів знаходиться 10 тисяч пачок сигарет. Наразі прикордонники разом з митниками дістають тютюнові вироби. Точна кількість сигарет та їх вартість буде встановлена згодом. А далі розповімо вам про скандал у запорізькому дитсадку. Днями користувачів інтернет-мережі обурило відео, на якому вихователька кричить на дитину і навіть тягає її по майданчику. Цей інцидент випадково зафільмували мешканці будинку навпроти. Тож, чому вихователька так вчинила і чи покарають її, дивіться у нашому сюжеті. Ось
Ось так поводилася з 4-річними слухами вихователька запорізького дитсадка «Золотих ключик». На відео, що зняли з вікна багатоповерхівки, видно, як жінка намагається розділити дітей по парах. Двоє малюків виридують, тож вихователь застосовує силу. Колеги не вірять побаченому і захищають жінку. Кажуть, відео поганої якості і трактувати його можна по-різному. А вихователь працює уже не перший рік і завжди мала лише позитивну репутацію. Вона працює тут 32 роки. Її дуже багато людей знають тут на районі, вони багато вихованців. І до неї ми заздрістю взагалі завжди спостерігали, як до неї приходять її минулі вихованці минулих років. Це, ну, я взагалі, ми в шоці. Ну, мені вообще, взагалі здається, що це таке заказне якесь, не знаю. Жодного поганого слова про садок і вихователів не сказали і батьки, які саме забирали дітей додому. Ніколи нічого не було, ніколи моїх дітей ніхто не ображав. Зараз молодша ходить. Педагогічний склад відмінний. Таких ще треба вихователів пошукати. Та коли відео з'явилося у мережі, вихователька усвідомила, що сталося, і звільнилася, каже керівниця садочка. З 3 травня 2019 року даний вихователь в дошкільному закладі не працює, звільнений. Вона сказала, я не зможу працювати. Все, коментарі я не буду. А давно вона тут? Пройде службове розслідування і потім все вам буде сказати. Розслідування проводять не лише працівники садка, а й правоохоронці. Ну, дійсно, ви перевірки закінчили, чи будете продовжувати ще? Ні, продовжувати. На жаль, такі випадки не рідкість в українських дитячих садках. Лише за останній місяць сталося кілька скандальних історій. У квітні у столичному садку номер 285 вихователька тягала дітей за вуха під час прогулянки, аби ті, цитую, краще її чули. А в березні у Вишгороді під Києвом працівниця садка вирішила силою примусити дітей швидше збиратись на вулицю. Відео, на якому жінка ударами та штурханами виштовхувала дітей на прогулянку, розлетілося інтернетом, після чого справою зайнялась поліція та місцеве відділ освіти. На час розслідування горе-виховательку відсторонили від роботи. Вихователці ж із Запоріжжя загрожує штраф, якщо її провину доведуть. Новини «Правда» тут. Терористи ДНР передали українській стороні тіло вбитого морпіха Дениса Козьми, який зник під час бою з окупантами біля села Миколаївка на Донбасі. Військовослужбовець зник у ніч, коли під прикриттям туману противник намагався непомітно подолати смугу забезпечення навпроти українських позицій. Бійці Збройних сил України відкрили вогонь по ворожих диверсантах. Терористи почали у відповідь обстріл. 5 травня стало відомо, що тіло українського військовослужбовця може перебувати у морці одного з міст на окупованій території. Морська охорона затримала 3 турецьких риболовецьких судна, які вночі рухалися в напрямку Одеси і не відповідали на запити українських прикордонників. Працівники Держприкордонслужби, наблизившись до плавзасобів, встановили, що рухались рибальські шхуни під прапором Туреччини до порту Одеси з метою передачі у власність новому хазяїну. Екіпажі пояснили, що на запити не відповідали через незнання англійської мови. За порушення прикордонного режиму капітанів суден буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Від Садового продовжують тікати депутати. Партію «Самопоміч» вирішили покинути нардепи Вікторія Войціцька, Олександр Данченко, Іван Мірошниченко, Олена Сотник і Олександр Опанасенко. Садовий зазначив, що провів зустріч з депутатами і ознайомився з їхніми намірами покинути партію і перейти у статус позапартійних. Однак, як зазначив глава «Самопомічі», нардепи пообіцяли до кінця терміну нинішнього складу Верховної Ради не виходити із політсили. Адміністрація президента до цих пір не погодила дату допиту Петра Порошенка з Генеральною прокуратурою. Про це повідомив начальник управління спеціальних розслідувань ГПУ Сергій Горбатюк. Раніше начальник управління повідомляв, що час і дату допиту співробітника адміністрації президента обіцяли узгодити зі слідчими ГПУ ще вчора, 8 травня. Нагадаємо, президента України Петра Порошенка викликали в ГПУ 7 травня на допит щодо злочинів проти євромайданівців. Місія Міжнародного валютного фонду прибуде в Україну наприкінці травня. Мета візиту – оцінити результати проведення реформ та ухвалити рішення щодо виділення Україні нового траншу. Про це повідомила віце-прем'єрка України з питань євроінтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. За її словами, представники МВФ не висловлювали думки про те, що Україна не отримає жодного з двох запланованих траншів у цьому році. Однак рішення про виділення грошей залежатиме від виконання умов. Для цього парламент та уряд мають ухвалити низку рішень.
Вони живуть у ваших телефонах і полегшують вам життя. А відтепер вони навчилися ще й рахувати гроші. В Україні запустили чат-бота «Репортакс» для фізичних осіб-підприємців. За словами розробників, бот вміє розраховувати і сплачувати податки, а також подавати звіти до державних органів. Наразі «Репортакс» працює лише у соцмережі Telegram. Незабаром його планують запустити і у Фейсбуці. Детальніше про віртуального помічника розкаже Ірина Кондратчук. Вони знайдуть замість вас квитки, підберуть дешевший варіант подорожі або ж уважно рахуватимуть ваші витрати, а відтепер щось сплачуватимуть за вас податки. Розумні чат-боти існують просто у ваших телефонах та роблять простішим життя у кілька кліків. Під бум соціальних мереж, коли люди активно спілкуються між собою, щодня з'являються нові можливості в інтернеті. Бот – це спеціальна програма, що автоматично або ж за заданим розкладом виконуватиме ваші команди. І ми створили такого робота, який для суб'єктів малого підприємництва, так кажучи, по-простому ФОПів, фактично раз на місяць він нагадує, що треба сплатити податки. Ви в один клік сплачуєте податки і подаєте звітність. Відклікайся від держави. Так звучить внутрішнє гасло проекту. Зокрема, система вміє розраховувати та сплачувати єдиний податок і єдиний соціальний внесок, а також подавати звіти до Державної фіскальної служби і пенсійного фонду. Приватний підприємець Тарас уже запустив бота-бухгалтера у своєму смартфоні. Однак чоловік зізнається, що поки не повністю довіряє новому помічнику. Оскільки це новий бот, то я не захотів давати їм в базу свій електронний ключ, яким я провожу фінансові операції. Ви тримаєте його на себе в комп'ютері і набагато більш небезпечним, ніж ви віддаєте цей ключ бухгалтеру. Тобто ми не можемо гарантувати, що це абсолютна безпечність, тому що це цифрова ера. Найбільш небезпечно – це надавати доступ до ваших банківських рахунків. Бот цього не вимагає. І це головна філософія його. Альтернатива вітчизняній бухгалтерії. Сплата податків більше не буде складною та нудною. Підприємці не завжди можуть відстежити всі податкові дати, тож затримки з платіжками та звітами досі були головною причиною штрафів. Система бот нагадує і пояснює проблемні податкові питання. Діл бухгалтерів во время того периода, когда нужно провести оплату, они нам периодически напоминают за неделю, за три дня, за два дня. Для меня, вот как для пользователя, я думаю, было бы логично, если бы бот спрашивал, есть ли у вас у ключа уже возможность как бы расплачиваться в электронном виде, оплачивать налоги. Для того, аби довірити бухгалтерію чат-боту, необхідно завантажити на ваш гаджет Telegram, адже поки що система працює лише у цій соцмережі. Ввести у пошуку назву віртуального помічника та пройти одноразову реєстрацію, де слід ввести лише код та, власне, ваш електронний підпис. Він сам перевіряє, чи зареєстровані ви як ФОП, перевіряє, чи є якісь проблеми з реєстрацією, радить, як їх можна виправити. Що головне, до чого ми домагалися, щоб це коштувало такі гроші, які не є болючими для малого бізнесу. Звичайні бухгалтерські послуги – це близько 1000 гривень на місяць. Персональний бот-бухгалтер обійдеться вам у 75 гривень за 30 днів. Зрештою, віддасте 900 гривень за рік. А оплата послуги пройде разом з вашим податком. До його суми бот просто додасть свою, і одним кліком ви сплатите за усі отримані послуги. Сервіс доступний для ФОПів третьої групи, які не мають найманих працівників. Таких в Україні зареєстровано майже 2 мільйони осіб. Зараз не вигідні з бухгалтером, тому що він є в компанії, я не плачу за бухгалтера. Поэтому, то есть, мне не совсем есть смысл пользоваться ботом и платить 75 гривен. Надалі розробники планують запустити віртуального помічника у соціальній мережі Facebook та запевняють, що він вмітиме говорити сленгом, розповідатиме про світові тенденції і, можливо, навіть з часом заговорить голосом Олега Вінника та інших українських зірок. Відтепер приватні підприємці зможуть вирішувати податкові питання, навіть не виходячи з дому. Лише один клік у своєму мобільному телефоні. Ірина Кондратчук, Олександр Козуб. Новини «Правда» тут. Зливи, град і відчутне зниження середньодобової температури повітря в центральних і західних регіонах України можуть негативно вплинути на врожай яблук. Як кажуть учасники ринку, похолодання і дощі в областях, які лідирують у виробництві яблук – це Хмельницька, Вінницька та Чернівецька області – вже призвели до недостатнього запилення. У деяких районах зав'язь обсипалася через заморозки. Все це негативно позначиться на врожайності яблук, але садівники поки не роблять поспішних висновків. Зауважу, у квітні Україна знову зменшила обсяги продажу яблука на зовнішньому ринку і одночасно суттєво збільшила його імпорт. Така ситуація повторюється вже другий місяць поспіль. Погіршення балансу міжнародної торгівлі розпочалося ще на початку весни.
Цибуля на вагу золота. Вартість рібчастої зросла у 3,5 рази у порівнянні з минулим роком. Українці шоковані таким різким підвищенням ціни. Тож, скільки тепер доведеться переплачувати за цибулю, дивіться у сюжеті. Соцмережі просто таки вибухнули жартами про підняття вартості на цибулю. Ще минулоріч ціна на цей овоч становила 6-9 гривень. Сьогодні ж близько 30. Зараз на одному з львівських ринків ми запитаємо у містян, чи готові вони купувати цей овоч за таку ціну. Цього року ціна на овочі в Україні неабияк зросла у порівнянні з минулим роком. З одного боку, це спричинило легку паніку, а з іншого – породило цілу хвилю різноманітних жартів. Та справді рекордною стала ціна цибулі, яка тепер вартує дорожче, ніж імпортні апельсини чи банани. Таке різке підняття вартості рібчастої пов'язане з невисоким врожаєм та неправильним зберіганням цибулі у сховищах. Окрім цього, з України чималий експорт цього продукту вивезли за кордон. То такий був рік неурожайний. Зараз цибуля садити коштує кілограм 200 гривень. Садити. А як люди реагують взагалі на таку ціну? Трошки возмущаються, але беруть. Відтак рібчасту почали завозити в Україну з Узбекистану, Казахстану, Азербайджану за ціною 20 центів за кілограм. Не беруть, беруть 100 грам, дві цибулі беруть, гроші не мають. Скажіть, а взагалі є шанси, що впаде? Нема. До весни нема взагалі санкцій. Привезли з Узбекистану, то така дорога. Та зросла ціна не лише на звичайну рібчасту цибулю, а й на розсаду. Проте львів'яни, незважаючи на вчетверо більшу вартість, все ж воліють краще виростити власний урожай. У нас все голландське, нашого нема цибулі. Скажіть, а от минулого року саджанці скільки коштували? Та по 50, по 60 гривень ми продавали, то було кілограм. Скажіть, а чого так зросла ціна? Тому що цибуля зігнила. Була погана, спочатку була жара, а потім пішов дощ і вона почала гнити. Львів'яни ж відверто шоковані, адже таких цін на звичайну цибулю ще не бачили. Ціни просто космічні, як на базарі, так і в Ашанах, так і в Сільпо, всюди. То просто, я не знаю, у нас на Україні така земля, такі урожаї, а ми щось купляємо таке. То взагалі неможливо таке, щоб кілограм цибулі був коштував більше, ніж кілограм лимонів. Проте купувати цей овоч, аби присмачити страву, кажуть, все одно будуть. А от гостям міста ціни видаються навіть дуже прийнятними. Я приїхав з іншого міста, з Одеси. Я не надто слідкую за цінами, але загалом можу впевнено сказати, що у вас значно дешевше – на відсотків 30, ніж, до прикладу, у нас на привозі. Проте економісти запевняють, на початку червня з новим урожаєм вартість не лише на цибулю, а й на інші овочі знизиться вдвічі. Тож поки панікувати не варто. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Тим часом у Києві вслід за пішохідним мостом Нудня міста планують реконструювати її територію Андрієвської церкви. Ремонтні роботи тут мають розпочати 13 травня і завершити наприкінці літа. Втім, через святкування темпи вирішили пришвидшити, тож чи вдасться вкластися у строки і суми, знають наші кореспонденти. Головною новинкою для киян на території Андріївської церкви стане нова алея позаду самого храму, що має майданчик з виглядом на Дніпро. Загальна довжина оновленої алеї сягає 600 метрів. Однак на такий благоустрій ділянки архітектори витратили чималі кошти. Воно достатньо дороге, тому що все це спирається на металеві конструкції. Роботи не велися, тому що не було грошей. Тепер з'явились гроші. Ну і почались роботи. Так що це дуже позитивно, мені здається. За 14 мільйонів на території замінили бруківку. Також для обмеження в'їзду транспортних засобів та у боротьбі з паркуванням машин біля головного входу до Андріївської церкви були встановлені автоматичні болерди та світлофори з відеокамерами. 13 мільйонів 978 тисяч. Однак поспіх забудовників призвів до певних порушень щодо законності ведення ремонтних робіт відповідно до земельного кодексу. Я називаю це туалетка імені Кавалерідзе, оскільки роботи проводяться на даху туалету, який влаштовано на території музею Кавалерідзе. І зараз ми бачимо, кошти киян витрачаються на благоустрій. Прекрасно. Але чому для цього потрібно порушувати земельний кодекс? Чому для цього потрібно порушувати пам'ятко-охоронне законодавство? Якщо вже музей Кавалерідзе став туалетом, так і напишіть – туалет імені Кавалерідзе.
Ну як можна на земельній ділянці державної установи музею робити туалет? За словами експерта, кошти витрачені недоцільно, тож виникають підстави підозрювати у відмиванні державних грошей. Такі ж підозри стосуються і реставрації Андріївської церкви, зокрема, виділення 41 мільйона гривень за 3 роки реставрації. Ба більше, експерт стверджує, стрімкий благоустрій до Дня Києва є лише методом піару місцевої влади. Термін здачі проекту підтверджують і робітники. До Дня міста. Тут буде площадка для обзору пам'ятників Шевченка і Цигми. І альтанка обновиться. Опорна стіна, щоб не було сову ґрунту. І тут наведеться порядок, положиться фема. Без сумнівів, що новий оглядовий майданчик стане популярним місцем як серед киян, так і серед туристів. Однак цю територію архітектори були вимушені відстоювати, аби її не займали тутешні продавці. Не дивлячись на адміністративні всякі перешкоди, та ремонтні роботи мають на туристичних об'єктах проводитися обов'язково, тому що вони мають ремонтуватись, мають триматись в якомусь порядку. Без заперечень, історичним куточкам столиці час від часу варто приділяти і увагу, і державні кошти. Однак для проведення робіт на території Андріївського узвозу була демонтована одна з історичних пам'яток, що, на думку архітекторів проекту, була зайвою. Марина Кирилюк, Олександр Козуб. Новини «Правда тут». Сортувати сміття правильно. Як поводити себе із вторинною сировиною, відтепер навчають у Вінниці. Студенти Донецького національного університету створили станцію глибокого сортування твердих побутових відходів. Сировину пропонують розмежовувати на 20 фракцій. Для кожної підготували контейнер. Детальніше у нашому сюжеті. До сортувальної станції твердих відходів Ірина принесла поліетиленові пакети та корки від пляшок. Зізнається, що турбується проблемою екології, вже давно вдома сортує сміття. Досить сильно турбується проблемою. Я намагаюся сортувати сміття вдома, але поки не було можливості, куди його діти. І вона з'явилася, тому я вирішила долучитися. Вважаю це дуже хорошою можливістю зберегти нашу планету. Свій проект студенти назвали «Еко-Хоуп». На станції будуть окремо збирати і сортувати вторинну сировину у 20 фракціях. Це все, окрім органіки, токсичних відходів та сміття без маркування. Ідейниця проекту Марія розповідає, що навчатимуть сортувати відходи кожного, хто виявить бажання подбати про довкілля. Ми приймаємо тетрапак, різні види пластику, пет різних кольорів. Це теж така особливість, що треба розподілити на зелений, синій, прозорий, білий пет. Також є поліпропілен, який є в складі упаковки різної абсолютно. Є шуршик, який, на жаль, літає тільки на спалювання, але його теж потрібно приймати, тому що не хочеться, щоб він на звалищі там літав. Головне завдання проекту не лише створити майданчик, куди люди зможуть приносити сировину, а й навчити його правильно сортувати. Ми на сьогодні бачимо головне – це освітню складову. Ми формуємо електронні такі алгоритми, яким чином можна здавати вторинну сировину, як працювати правильно з вторинною сировиною. І проводимо серію тренінгів серед студентства. Це вже процес розпочався. На реалізацію проекту та облаштування станції студенти витратили близько 4000 гривень. Кошти зібрали силами небайдужих та екосвідомих вінничан, а також за підтримки громадських активістів. Анастасія Леса, Кирина Гонік. Новини «Правда тут». Наш випуск триває і далі почуєте про те, за що штрафували норвезького бізнесмена на 250 тисяч євро. Як проходять парламентські вибори у Південно-Африканській республіці? Та чим дивуватиме вже 12 травня етнофестиваль «Коло»? Норвезького бізнесмена оштрафували в Бельгії на більш ніж 250 тисяч євро за залучення жінок у проституцію через сайт знайомств Sugar Daddy. Крім того, Сігурд Ведал отримає 6-місячний тюремний термін за свою другу інтернет-службу, яка допомагає заможним чоловікам знаходити охочих до такого зв'язку дівчат. Величезний скандал викликала реклама бізнесмена у Брюссельському вільному університеті. Там у 2017 році з'явилися вивіски «Аго, студентки, покращуйте свій спосіб життя, виходьте гуляти із Sugar Daddy». Втім, юристи кажуть, провокаційною є не сама назва, а картинка, на якій дівчина знімає нижню білизну. Саме вона і натякає на проституцію.
У Південно-Африканській Республіці йде підрахунок голосів на парламентських виборах, які експерти називають найбільш конкурентними за всю історію країни. Відповідно до перших результатів лідирує партія «Африканський національний конгрес». Опитування показали, що проправляча партія зможе набрати більше 50% голосів. Але порівняння з попередніми виборами втратить чимало місць у Національній асамблеї. Головний суперник АНК – Ліберальний демократичний альянс. 5 років тому опозиційна партія домоглася рекордних 22% і тепер має шанс поліпшити цей результат. Підсумки парламентських виборів оголосять уже в суботу. У Лівії з початку приходу у столицю країн сил самопроголошеної лівійської національної армії за останніми даними загинуло 443 людини. 2110 отримали поранення. Про це повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я ООН у Лівії. Як повідомляється, число переселенців – близько 60 тисяч чоловік. Нагадаємо, 28 квітня лівійська національна армія, очолювана генералом Халіфою Хафтаром, завдала повітряного удару по Тріполі. Військова прокуратура Лівії видала ордер на арешт фельдмаршала Хафтара. Про інші події, яким живе світ, у нашому тематичному огляді. Японію сколихнуло чергове виверження вулкану Асо, що розташований на південно-західному острові Кюсю префектурі Кумамото. Це вже четверте виверження впродовж місяця. Поруч з вулканом в радіусі декількох кілометрів від кратера діє евакуаційна зона. Наразі не повідомляється про будь-які збитки від виверження або його вплив на авіасполучення. До слова, Асо – один з найбільших вулканів Японії і світі. Його висота становить 1592 метри. До цього вулкан проявляв активність 3 травня. За спостереженням метеорологічної обсерваторії, висота диму тоді становила близько 600 метрів. А перед цим вулкан вибухнув 19 квітня. У Казахстані заблокували сайти деяких ЗМІ та місцевих інтернет-видань. До полудня перестали відкриватися соціальні мережі. Зокрема, виявився заблокований доступ до Facebook, YouTube, Instagram і Telegram. ЗМІ пов'язують такі кроки з мітингами і акціями, що відбулись по всій країні 9 травня. Напередодні в Генпрокуратурі попереджували, що притягуватимуть до відповідальності учасників несанкціонованих мітингів. Відомо, що в столиці Нур-Султані без жодних пояснень затримали кількох людей, які перебували на місці проведення акції «Безсмертний полк». Активісти повідомляють про затримання і чергування співробітників поліції біля під'їздів їхніх будинків і офісів. Посилено поліцейський контроль і в інших містах Казахстану. Затримання відбулись після заклику критика влади Казахстану Мухтара Аблязова, який живе за кордоном і засуджений на батьківщині до довічного в'язнення, провести акції паралельно з ходою «Безсмертний полк». У Трансильванії в румунському містечку Сібі очікують прибуття 27 лідерів країн ЄС, а також президента Європейського парламенту Антоніо Таяні, глави Єврокомісії Жана-Клода Юнкера і голови Ради ЄС Дональда Туска. Дискусія стосуватиметься викликів, що стоять перед Європейським Союзом. Планується, що чиновники та високопосадовці ЄС обговорять політику на майбутні 5 років. Це неформальний саміт глав держав і урядів країн-членів Євросоюзу. Ініціатором проведення форуму став президент Румунії Клаус Йоханіс. Напередодні 8 держав-членів ЄС вже підписали спільну декларацію, в якій вони закликають вжити невідкладних заходів щодо ліквідації викидів парникових газів до 2050 року. Передбачається, що в наступному загальноєвропейському бюджеті чверть витрат буде виділено саме на екологічні проекти. У свою чергу голова Європейської ради Дональд Туск запропонував учасникам саміту ухвалити спільну декларацію про згуртованість і єдність Європейського співтовариства держав. Відомо, що стратегія буде прийнята за підсумками декларації СІБІУ в червні. Спецслужби Венесуели затримали головного соратника Хуана Гуайдо, віце-спікера Національної асамблеї Едгара Самбрано. Про це повідомив у своєму твіттер сам лідер опозиції. Спецоперацію провели напередодні у Каракасі. Підрозділ спецслужби Сибіно точили політика, коли той перебував у власному автомобілі біля штаб-квартири його партії «Демократична дія». А після того, як політик відмовився виходити, силовики застосували евакуаторний кран і доставили його авто в Ель-Елікойде, в тюрму Гелікоїд. В свою чергу Гуайдо назвав такі дії злочином, за які винні мають понести відповідальність.
На конкурс «Євробачення 2019», що відбудеться в Ізраїлі вже незабаром, очікується приїзд меншої кількості туристів, ніж зазвичай. Наразі очікується прибуття на конкурс 5 тисяч фанатів. Це набагато менша кількість в порівнянні з минулими конкурсами. Наприклад, 38 тисяч туристів, які відвідали шведський конкурс у 2016 році, і 60 тисяч відвідали Київ у 2017. Причина такої низької кількості туристів може бути пов'язана з ізраїльсько-палестинським протистоянням. Лише 40 кілометрів відділяють місто Ашдод, де у неділю була вбита внаслідок ракетного обстрілу людина, від виставкового центру Тель-Авіва, де на наступному тижні відбудеться Євробачення. Попри таку ескалацію конфлікту, Ізраїль активно готується до проведення пісенного конкурсу. Жоден готель не повідомив про скасування бронювання і навіть не знизив ціни. Художник з Туреччини під псевдонімом Garib AY створює дивовижні картини на воді. Одну з них він присвятив творчості нідерландського художника Вінсента Ван Гога. Створив його портрет і картину «Зоряна ніч». Техніка, якій працює митець, називається ебру. Це давня унікальна форма мистецтва, яку переважно використовували у країнах Сходу. Вона полягає у тому, що малюнок утворюють на воді, а потім хитро-мудрими рухами переносять його на папір або іншу поверхню. Студенти Української академії лідерства вже вкотре тішать українців своїми цікавими та пізнавальними заходами. Серед них і фестиваль «Коло», що відбудеться вже 12 травня. Його мета – показати та розказати про українські традиції. На фестивалі можна буде переглянути українські кінострічки, відвідати різноманітні майстер-класи та просто гарно провести час. Чим же іще розважатимуть гості і організатори дійства, про це наш наступний сюжет. Ой, летіло помахи. Наше життя є циклічним, ми завжди рухаємося по колу, зазначають натхненники фестивалю. Уже в самій його назві закладена символічність та ідея, адже обирали її не просто так. Життя йде по колу, є певний цикл від народження до смерті. Тобто людина проходить декілька етапів в своєму. Вона народилася, вона там вийшла заміж або одружився, і в неї наступає старість, і людина помирає, відходить в інший світ. Ми живемо у світі цифрових технологій та гаджетів, тому з часом починаємо забувати про свою історію, традиції та стародавні обряди. Тому саме цим проектом студенти хочуть привернути увагу до культурної спадщини України і показати, як усе було сотні і тисячі років тому. Більше приблизити людей з сучасного світу до давнини, показати, що насправді ми такі самі, як наші предки, що, в принципі, багато чого не змінилося, і таким чином це породжує певні спогади про те, яка наша нація була, і чому ми маємо сьогодні багато працювати над тим, аби змінювати Україну. Підготовка до фестивалю тривала майже рік. Кожен його учасник викладав у мережу відеоролик, яким намагався відчути самостійно та передати іншим своєрідний зв'язок між сучасним поколінням та нашими предками. Люди з різних регіонів, кожен почав ділитися чимось, що він знає про українські традиції безпосередньо того міста, де він живе, і взагалі області своєї. Особливістю заходу є те, що він відбуватиметься просто неба. Засновники проекту вважають, що це повинно ще більше занурити відвідувачів до справжнього українського минулого. Побачити усе на власні очі можна буде 12 травня о 12:00 у Пущі Водиці. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук, новини «Правда тут». На сайті президента України з'явилася петиція, в якій чоловік просить гаранта держави змінити текст національного гімну. Ініціатором даної пропозиції виступив Святослав Нікітенко. І хоча ідея набрала всього лише 42 схвальних голоси, не варто забувати, що збір підписів триватиме ще 91 день. Такими були новини 9 травня. Не перемикайте, далі в ефірі ще багато цікавого. На все добре!